воно там включено, подивіться, може там воно виключено. О. Цього дому, ось вона і знає, як це вникати. Три рівні за шляхетністю мужі. Малкович, Єрко, Юрій Андрухович, а з ними і Абаба Гала. Люб'язно дякують всім вам, що завітали на презентацію Ромео і Джульєти і Вільяма Шекспіра. Вшанування в музеї книги і книгодрукування. Завіса ця уявна відхилилась, і що ж ви бачите? Так, ви не помилились. Сидять перед очима три пани, один стоїть, і спілкування з вами ждуть вони. Хай буде з нами Вільям, геній, Бог. І ось ми починаємо. Пролог. І це справді шматочок прологу, і тоді ми вже почнемо. Щоб ви знали, про що це, бо ви, може, не знаєте сюжету. Це хор. Оскільки з нас трьох тільки я був колись професійним музикантом, тому я замість хору. Два рівні за шляхетністю роди. З Вероном, що тепер на нашій сцені примирені, здавалось, назавжди, вже знову прагнуть крові, мов шалені. У лонах двох фатальних ворогів, народженій невчасно юній парі, не вдасться зупинити лють і гнів, лиш їхня смерть поставить хрест на чварі. Любов і смерть, і фатум, що зборов кохання їхне, і знищені родини, і кров дітей, що змила предків кров, усе це у найближчі 2 години. Помилки ж, від яких не уберегтися, старанням надолужимо. Завіса. 2 години не буде, буде трошки менше. І я надаю слово тому, без якого не відбулося книжки Юрію Андруховичу, який і зробив цей переклад. І перше до нього буде запитання, щоб він згадав той благословенний час, ту мить, коли йому сяйнула думка та. Юрій Андрухович. Добрий день, вітаю вас. Я думаю, ми зможемо цим мікрофоном так гнучко оперувати, часом брати його сюди, часом повертати туди до стійки. Ну, власне, почалося все не з Ромео і Джульєти в моєму перекладацькому шекспірівському житті, а почалося з Гамлета. І це була дуже і дуже конкретна творча пропозиція від Станіслава Моїсеєва, на той час головного режисера Київського молодого театру, який якось собі цього Гамлета уявляв у виконанні своїх акторів, своєї саме трупи. Тобто він бачив ці постаті, він бачив цих персонажів, цих героїв і героїнь уже конкретними дуже людьми з плоті і крові, і це були актори його театру. І тому йому потрібен був якийсь дуже спеціальний переклад. Він штудіював історію українських перекладів Шекспіра. І він, на жаль, не знаходив такого перекладу Гамлета, який би працював, власне, в контексті, в межах його театру. І це тривало добрих кілька років, коли він до мене звертався з цією пропозицією, я її відхиляв. Нарешті мені тут такий дивний, не дивний, а збіг обставин, який насправді не збіг обставин, ніяка не випадковість. Тобто мені трапився найсучасніший польський переклад Гамлета. Його виконав недавно почилий в Бозі великий, тепер вже можна сказати великий, бо вже він на тому світі, великий польський поет Станіслав Баранчак, який, на мій погляд, є також конгеніальним перекладачем Шекспіра.
І цей баранчик, переклад баранчика, відкрив мені мою власну перекладацьку перспективу. Тобто я зрозумів, як цікаво, несподівано можна розіграти цей шекспірівський оригінал. Все подальше було великим морем просто творчого задоволення, фонтаном всіляких ідей. І цей Гамлет побачив світ. Навесні 2000 року відбулася прем'єра спектаклю на сцені Київського молодого театру. А потім минуло кілька років, і протягом яких я увесь час думав, що якщо я звернуся до ще однієї п'єси Шекспіра, то це неодмінно буде Ромео і Джульєтта. І я обмежуся цими двома п'єсами. Тобто, на мій погляд, з усього, що Шекспір створив, ну, ще окрема лінія – це його сонети, його поетична спадщина, але якщо брати драматургію, то я на 90% впевнений, що будь-яка людина на цьому світі серед перших двох називає ці два твори. Називає Гамлета і називає Ромео і Джульєтту. Хоча можуть бути різні погляди щодо того, яка з його п'єс найвища в мистецькому розумінні. І, можливо, жодна з цих двох для когось із вас. В будь-якому разі за цим проєктом вже не було жодного театру, ніхто мені не замовляв, жоден режисер мене не вмовляв щодо цього. А я просто вилучив таку хвилину, такий час, коли більш-менш на декілька місяців я осів удома, мені не треба було нікуди їздити, у мене був накопичений достатній запас фінансових засобів, щоб дозволити собі просто перекладати Шекспіра, не думаючи про гонорари, заробітки. І видавець Ромео і Джульєтти пізніше це врахував у своєму гонорарі, що я це робив так насправді без жодної думки про якийсь гонорар. Ось, у будь-якому разі початок – це десь листопад-грудень 2007 року. А завершення моєї частини цієї праці, таке більш-менш остаточне завершення, це 2011 рік. Тобто два достатньо різні випадки в моїй перекладацькій практиці. Гамлет фактично за одним подихом протягом півтора-двох місяців, а Ромео і Джульєтта забрали 4 роки. Ясно, що це не було безперервно, щодня, з якимись паузами, поверненнями, відходами і так далі, і так далі. Ну ось, задовго, але думаю, було цікаво. Було дуже цікаво. Мені було цікаво слухати, що я розповідаю. Ну і ще, не то, що ще один дієвий персонаж, а ще один головний персонаж – мистецький директор Баба Алмаги, до речі, Владислав Єрко, який уможливив ці книжки зробити в тому вигляді, що всі охають, плачуть, зітхають і захоплюються. І купують. Так, так. І мені здається, що такими виданнями, новими перекладами і новими трактуваннями мистецькими і сам Шекспір отримує друге, третє, мільйонне життя на цій планеті з кожною такою новою книжкою. І от одне з життів, одне з втілень, два, власне, втілення зробив Владислав Єрко, київський художник. Дуже дякую. Тепер ви розумієте, під яким пресом я знаходився весь цей час. От, ну, насправді... Я вже не казав. Ну, достатньо вже усвідомлювати, що переклад Андруховича, а це не пересічний автор, як... Я впевнений, що для шаленої кількості людей, які люблять читати, люблять книжки,
які ховають собі за пазуху там якісь фрази, цитати Андруховича, слівця і таке інше. І дуже страшно якось промахнутися з якимось несмаком, з чимось випадковим і просто засмутити Андруховича. Ну, це те, що наді мною весь час висіло, чесне слово. Я йому про це не казав зараз, це тільки кажу. Хоча це трагедія. Ага, це я не врахував. Я в наступній книжці це врахую обов'язково. Ну, бо насправді, коли це для мене дуже важливо, коли читаєш там Паскаля Кіньяра чи Сарамаго, потім переходиш на Андруховича, ти не відчуваєш ніяких, ну як це сказати, це ріка однієї води, одна кров, яка тече в цьому контексті улюблених мною книжок, тому Андрухович, ну, безумовно, один з моїх улюблених авторів, і ну, я старався. Дякую. Треба сказати, що переклади Шекспіра в Україні почалися давно, і нагадає нам про це Тарас легендарний, улюблений Тарас Компанченко, який вам скаже, що він виконає. Це така несподіванка, це подібне на ту презентацію, яку ми робили вже попередньо. Тарас Компанченко, привітайте! Чесне товариство і шляхетні достойні мужі Києва та Града Києва та Града Станіславова Івано-Франківська. Отже, справді там прекрасна виставка, підготовлена працівниками музею, яка показує цей вихід до вершинної його українського перекладу, що здійснений тепер. От прес Зацинов пана Юрія. От, але там, власне, все починається з Пантелеймона Куліша. Ігор Качуровський, дослідник, знаєте, літератури і потужний взагалі знавець текстів давньої взагалі європейської літератури, вважав, що ми мали раніші переклади. І він дошукувався, і там навіть якісь були натяки, що він знайшов якийсь чи сонет Шекспіра, це 17 століття. Але оминаючи ці, знаєте, як сказати, хтось чув, хтось бачив, але ми не маємо в руках. Дай Боже, щоб це трапилося і ми це почули, бо ми нарешті це прочитали. Але важливе розуміння, яке значення надавали українці модерні вже в 19 столітті перекладам текстів Шекспіру. Це надзвичайно важливе значення. Ось я тримаю цей томик, перше видання, повне видання Пантелеймона Куліша. І в ньому в хутірній поезії є два вірші. Перший вірш до Шекспіра. Заходившись коло українського перекладу його творів, і другий страшний твір рівня пророка Єремії до рідного народу, подаючи йому український переклад шекспірівських творів. Перший просто декламація, а другий я заспіваю. До Шекспіра, заходившись коло українського перекладу його творів, видите, як всі осліпивши, не розумівши, смислити Ісаїв. Шекспіре, батьку наш, усім народам рідний, чи чуєш, як зове тебе народ незгідний, приблуда степовий, наслідник розбешацький, що й досі чествує свій путь і дух козацький? Світило творчества, Гомере новосвіту,
прийми від нас під свою опіку знакомиту, дай у твоїм храму нам варварства позбутись, на кращі почуття і задуми здобутись. Нехай нас укротить душа твоя велика, нехай покине нас козацька воля дика, що кров'ю тішилась, хвалилась пожарами, туманила людей брехливими вістями, піснями славила безумне гайдамацтво, кляла культурників, як людожерне панство. З культурників єси найбільший воєвода, ти – пишний цвіт і плід великого народа. Дай очі правнукам хижацьким просвітити, твій розум праведний сліпим благовістити.
як гарно сказав Куліш Гомеринового світу, звертаючись до Шекспіра. А зараз ми втрьох, не втрьох, ми втрьох. Ми будемо вам. Щоб ви відчули. Точно. Пора вже нам ставати, образно кажучи, нестерпним. Я маю на увазі, що на всякий терпець є свій край, ніби змах мішка. Дивись лише, щоб відверти плячки твій змах не обернувся смертельним кровом. Та я змахнув швидше, ніж до мене в тому часі. От лише самому тобі при цьому не перечепитися. Навіть собаки з дому Монтеккі вже дістали мене. Дістали? То ви з них по сонця. Хто не рухається, той стоїть незворушно. Якщо тебе дістають, то нога на плечі й драв. Щойно, котрийсь із тих псів мене дістав, я стоятиму твердо. Я муром витримаю будь-яку атаку з боку Монтеккі. Хай то буде чоловік чи навіть жінка. Цим покажеш свою слабацьку та ще й рабську сутність. Бо тільки найслабкіші з слабаків звикли ховатися за муром. Теж. Саме тому жінки – це втілення слабкості. Так припадаю до них. І саме тому я так рішуче то нападав би на чоловіків Монтеккі, то припадав би до їхніх жінок. Все це розбірки наших господарів. Але лише їхні люди не ходять. Ну так що з того, що люди? Я все одно покажу своє звірство. Спершу пороздираю чоловіків, а потім буду дерти жінок. Чи навіть і дівчат. Дерти дівчат? Теж. Дерти, чи там, приміром, колоти. Розуміється, як хочеш. Кожен розуміється так, як чує. Мене вони будуть чути всього, поки мені стоятиме. Мене всі знають, як добрячий масивня сила. Добре, що хоч не риби. Був би ти рибою, хіба що вороженим хеком. Ну, де там твій колодок? Дивися, вон двоє людей Монтеккі. Моє оружя готове. Чіпляйся до них, а я прикрию зади. Входять мої інші слуг Абрам і Балтазар. Як так? Прикриєш зад і тікати? Ти тільки не бійся. Хіба що за тебе. І пам'ятай, щоб закон був на нашому боці, хай вони почнуть теж. Я скорчу їм гримасу, коли наблизимося, і хай собі починають. Не як схочуть, а як зможуть. А я покажу їм оцього пальця, щоб їх накрило ганьбою, коли вони змовчать. Це ви нам покажете, пане? Теж, я це показую, пане. Це ви нам показуєте, пане. От я скажу так, то закон на нашому боці. Ні. Я не показую вам цього, пане. Але я це собі показую. Шукаєте приводу, пане? Приводу? Не шукаю, пане. Але якщо так, пане, то от він я. А мій господар нічим не гірший за вашого. Нічим не кращий. Ну, пане. Скажи, а ти кращий? Як до вас іде тим господарем? А таки кращий, пане. Ви брешете. То давай битися, коли з тебе боєць. Григорій, а згадай, ну, той свій коронний випадок. Спиніться, дурні! Ось ми спинили. Єрко! Далі знову музика.
Музика і музика і музика. Далі опера. І не проста опера, а молода опера. І не солісти молодої опери, а солістки молодої опери. Це буде Юля Меркутінова, Христина Романова, Катерина Дзюндзя, концертмейстер буде Микола Чикаренко, потім я оголошу режисера, коли вони закінчать, а виконують вони арію Джульєтти із опери «Гуно». Я на тій презентації розповідав юнацьку історію, яку я люблю. Я думаю, що дехто з вас був і чув її, але вона мені так подобається ще з юності, як Гуно згадував, що коли я був юний, то я думав, я. Коли мені було років 20 з гаком, там 25, я думав, я і Моцарт. Коли мені було років 30 з гаком, я думав, Моцарт і я. А тепер я тихенько кажу, Моцарт. Отже, а це буде Гуно. Oh,
дякуємо, дякуємо. А тепер час запитань. Якщо у вас були якісь запитання, прошу. Як завжди. Як завжди. Питання два. Одна цікавіша пропозиція. Може, кожну презентацію подивитися? Володимир Сергій продемонструвач. Ну, якщо ви... Я не буду. У нас кожна презентація Шекспіра з молодою. Так що третя книжка, яка буде, то сподіваємося. Так і буде. Тільки невідомо ще яка. Нам можливо відомо. Ну, Юрій у такому досить неочікуваному амплуа саме перекладача Шекспіра. Це супер. Гамлета Шекспірівського, його переклад я бачив на сцені, і це дійсно, це катарсис. А от питання до пана Владислава. Ми всі вас чудово знаємо саме як художник-ілюстратор. А чи буде у вас виставка не ілюстративу, скажімо? От хотілося б побачити не ілюстративу. Живописця є? Так, живописця, але не ілюстративу. Він не живописець, він повільно писець. Ну, це по-перше. Дякую. А потім я страшенний боягуз. Я ж завжди ховаюсь за... чи за Андруховичем, чи за Шекспіром, чи за Андерсоном, чи за Джоан Роулінг, за кимось ще. Я якось так напружено колись на зарі туманної юності намагався вияснити, що ж я хочу сказати цьому світу. І так зрозумів, що все те, що я хочу, уже сказали років 100 тому назад, чи там 50 тому назад, як мінімум. Абсолютно ніяких свіжих думок, ідей пластичних, живописних, графічних, чогось такого не було. Тобто я завжди знаходив якісь аналоги, а не вистачало якогось здорового марнославства для того, щоб будь-що ти не зробиш, ти маєш стати в третю позицію, щось сказати таке розумне, класне, там, я так бачу. Або я бачу, як Ван Гог, там, або я бачу, як Сальвадор Далі, або навпаки, Сальвадор Далі, мій бігон, там, ну, щось таке. Ну, тобто мені весь час чогось не вистачало, а ілюстрація – це така область, де ти завжди можеш ховатися за автором. От, чим я і авторитетом, чим я абсолютно благополучно займаюся вже багато років. Мене це влаштовує. Давайте хоч виставку зробимо. Так виставку, ти не бачив виставки? Можна я тоді включуся в це? Валентина Бочковська, господарка, директорка. Ні, я, значить, не з цього приводу. Я не мистецтвознавець, я історик. Історик. Але виставку я дійсно роблю, і цю виставку в тому числі робила. То що, ти не знаєшся на мистецтві? Зараз ми не про мене. Я зараз про Владислава Єрка і про Івана Малковича. Скажу чесно, що я пристаю до Івана Малковича вже не перший рік із персональною виставкою Владислава Єрка. Що ні? Є, да? О, відповідь є. Тобто, насправді, от нарешті почує це Владислав. Від двох бортів блужі. Да? Не знаю. Ну, факто, що дійсно пристаю. Це та предмет вашого зауваження щодо виставки. Я дуже хотіла зробити, і ще раз прошу, насправді, і Івана Малковича, і Владислава Єрка, зробити отут у цій залі персональну виставку Владислава Єрка. Ми її давно чекаємо. Все, це дуже коротко. А поряд зала, якщо завершимо презентацію, є невеличкий доробок, я би сказала, Владислава Єрка. Прекрасний, ми тішимося. Ну, виставка невеличка, невеличка як Павличка. Вона дуже коротка. Все, це дуже коротко про виставку. Ну, я хотів далі продовжити. Що, запитання ще є? Немає. Неінтересний ви. Ну то, а зараз книжки читання. Дякую дуже. Читання від перекладача.
Це читання від перекладу. Це буде два невеличкі фрагменти, ну, мабуть, ще кілька слів спочатку. Тобто погоджуємося всі в тому, що Шекспір великий геніальний драматург, і іноді звучить Шекспір великий геніальний поет. Ну і при цьому ми думаємо знову ж таки про сонети передусім. Але Шекспір також великий геніальний поет всередині своєї драматургії. Так? І ось, власне, мені йдеться про два такі фрагменти, де він створює ну, щось. Ну, я би це порівняв, ось є якийсь певний, виконується в джазі певний стандарт. Цей стандарт – це, скажімо, його п'єса. Там сюжет, який вже 100 разів до нього використали, цю історію вже на багатьох сценах поставили, були ще до того часу. Але він робить це, як ніхто інший. Він робить це, можливо, в історії людства всоте, але робить найкраще. Але дозволяє собі ще оці імпровізи. Ну, то насправді немає прямої аналогії там з джазовим імпровізом всередині стандарту. Але ось він відпускає цей сюжет і з'являються поетичні відступи. І можливо, ця геніальність, власне, на тому і тримається, що в усіх інших драматургів, які ці історії вже для театру до Шекспіра написали, не було оцих відльотів кудись у бік. Ось брат Лоренцо в «Ромео і Джульєтті», ну це ви знаєте, це той францисканський чернець, який займається рослинами. І він виголошує такий недовгий віршований монолог, де, власне, перебуває на межі з якимось натурфілософським трактатом, так, «Природа рослин». На сході сірі пасма цвітанкові, вже розчинити решту тьми готові, і морок, мов обшарпаний п'яниця, втікає геть, бо сонце колісниця зійшла. Тож поки вогняне світило не спалахнуло днем, не осушило росу, пора виходити і збирати у кошик зілля, рятівне й закляте. Земля це лоно, в ній життя від смерті не відірвати, мов у круговерті труна й колиска. І надто різні діти від неї родяться і хочуть жити. І кожне у свій власний спосіб цінне, бо в кожного призначення відмінне. Але ж якої сили пружний згусток у кожній з квіток, жилок чи пелюсток? І не знайдеш такого пустоцвіту, що з нього не було б добра для світу. Як не знайдеш і кореня чи плоду, що діє лише на користь, бо й на шкоду від зловживання. Це так, як благо і гріх, на цій землі не розділити їх. У цій от квітці змішані навіки убивство і медицина, яд і ліки. Понюхаєш, і сили знову досить, а крапля соку, мов косою, скосить. Добро і зло, монархії первинні, протистоять в людині і в травині. Але як тільки гірша з двох сторін перемагає, все зжирає тлін. Ось така вийшла ніби міні-поема сама собою, зненацька. Сюжет сповільнився, трошки призупинився. А тут мені ще потрібна буде твоя допомога. Це інший момент. Це тут виникне така міфологічна істота королева Меб. Королева Меб походить із ще давньокельтських вірувань. І зрозуміло, що Шекспір не міг оминути цієї нагоди, вписати її в зовсім, здавалось би, історично і культурно інший контекст, нібито Верона, північ Італії, зовсім інші там традиції, якісь швидше давньоримської міфології. А тут королева Меб, тобто його рідна британська, кельтська істота, яка приходить у вісні
Ну і ось такий пасаж. Це розмовляють Ромео і Меркуціо, друзі, так. Але Меркуціо виголошує згодом цей монолог про королеву Меб. Вночі я бачив сон. Та ну, і я. Я далі не знаю, я думаю. Про що був твій? Про те, що сни брехня. Брехня твоя. Сни вільні брехні. То королева Меб тобі у сні зустрілась, повитуха чарівниці. Така завбільшки, знаєш, із камінчик у персні депутата. А карету, в якій вона мандрує по носах, як ми спимо, їй тягнуть невидимці завбільшки з атом. Крила цвіркуна – це дах карети, а в колесах шпиці – павучі лапки. Ну, а павутинки – то вішки. Збруя світить, наче місяць. Батіг її частково з волоконець, з кісток мушли держак. За візника у сірому плащі комар у неї, не більший черва того із прислів'я, що душу точить. А сама карета з горіха шкаралупа, модний витвір усім відомих шашеля і білки, старих майстрів колісних справ. І от у цій кареті мчить вона щоночі крізь голови закоханих, і сняться любовні ласки їм. А як торкнеться колін вельможі, бачить він уклони. Долонь судді той лічить хабарі. Губів жіночих сняться їм цілунки. Хоч кожну даму королева може нагородити герпесом за те, що кисло пахне з рота від цукерок. А іноді вона прогалопує по носі у двірського фаворита, і той вже нюхом чує зміну правил. Буває, що її свинячий хвостик під чуйним носом панотця пройдеться, і тому пахне збільшенням парафій. Буває, що солдатським карком з'їде, а той уже рубається і бачить горлянки ворогів, іспанську сталь і трилітрові келихи з бухлом. Тоді вона йому вкошлати вухо, як засурмить, аж наш вояк зірветься, пополотнілий, вчеше отче наша, і знов засне. Вона, ця королева, вночі сплітає в коси кінські гриви, людське ж волосся звалює в так званий ковтун, і вже його не розчесати. А ще про неї часом кажуть змора, придавлює дівчат, що навзнак сплять, і тим самим привчає до реалій подружнього життя лежати під. Вона, крім того... Досить, перестань, це все дурниці. Дякую. Юлія Рухович, Юлія Шекспір. Гарно? Ну, оскільки Юрко виступав тут як спів Шекспіра, фактично. То я хотів би, щоб ви... і він і перекладач. Перекладач перекладача зустрів Малковича. І отже, ще один перекладач, але найперший музикант. Тоді він, здається, ще тільки починав і не думав, що доля так насміхнеться з нього, що він буде для молодого покоління відомий тепер більше як перекладач, а не як чудовий музикант. А я веду мову про Віктора Морозова. Привітайте вас! І колись наприкінці 80-х Віктор писав пісні свої чудесні, він був бардом. І, зокрема, він писав пісні на вірші спів Шекспіра. Власне, що в мене, на жаль, немає пісні на вірші Шекспіра, є пісня на вірші Андрусховича. Хоча це була перша моя пісня на вірші Юрка. І мені здається, що перший Юрковий вірш покладений на музику.
то трапилось років 30 або 35 тому в місті Івано-Франківську мене знайомі, друзі познайомили, власне, ще з юним юдок. Ще не було в нього бороди, не було кульчика в усі. Вуса не все, і не було навіть тої всенародної любові, планетарної слави, які купаються нині. Ще був зовсім молоденький, юний, але він став і прочитав свій вірш про Лемберську катастрофу 1826 року. Це була трагічна подія, що сталося у Львові, коли в центрі міста на площі ратуша, ратуша вежа впала. Завалилася і впала. І про це був історичні події. Історичним проходив по Львову Третьяковича, за кого це пішло. І от він читав цей вірш, а в мене зразу вже в голові звучав лейтмотив цієї майбутньої пісні. Далі лишилося тільки зробити з лейтмотиву, з відозвою трубача, пісню, яка називається «Трубач». Столиття 1826 року прийшла подія, що потрясла цілу. Стара ратушова вежа десь у полудні затрясувалася і о годині чверть на сам вечір з великим гуркотом завалилася. На береже було порожню площу з людей, але все ж таки у звалищах погиб трубач, двох шовків і підлог погибнів. Thank you.
Два слова на правах автора тексту. Ці пісні, ця і багато інших чудових, і на слова Івана Малковича, і на слова Павла Тичини, з'явилися свого часу на вініловій платівці. Віктор Морозов співає українську поезію, здається, 88-й рік був, чи 9-й. Або 9-й. І вона називається «Скриня», і я просто собі думаю, чому її ніхто досі не перевидає хоча б компактом, так? Щоб вони якось ці прекрасні твори повернулися в наш щоденний, як то кажуть, культурний обіг. Так? Їх дуже не вистачає мені. Віктора молодь не знає як музиканта, і це для нас, його друзів, знає. Чудово. Я радий, але я хотів би, ви знаєте, так? Ну, дехто з вас знає, але багато не знають, і нам шкода, що ви не знаєте такого чудового пласту, так? І я думаю, баба Галамага повинна почати продукувати компакт-диски. Дякую. О, чудово. Вам є ще шанс на запитання. Чи скористаєтеся ви? Прошу. Я хотів би спросити, я просто одну вже слышав, да? І вашу презентацію просто не получилось, я смотрел в YouTube. Вот. І хотів би, щоб все-таки ви дали должное полиграфическому изготовлению, потому что то, что называется искусство книги, это сейчас держу в руках. Понимаете? Я просто очень много бываю в типографии Киева. Я знаю, что вы печатали партнеры. Но вот именно полиграфическое как было подготовлено, потому что ну, человек, который давно работает в полиграфии, тут, ну, тут нет слов. Все понятно. Понимаете? Просто еще об этом расскажи. Как это все подготовилось? От иллюстрации, от, ну, тут я еще знаю, есть подготовка отдельно. Тут друковая подготовка. Бронза, как я же просто слышал, тогда вот эти вот вещи вот очень интересны. Да. Это как музей друкарства. Так, до речі, ну, справді я завжди, коли готуєш якусь таку особливу книжку, хвилюєшся, щоб на останньому етапі, коли вже все готово, коли все гарно, коли всі добре попрацювали, а ти можеш, ну, сказати, підвести такий колектив. Я пам'ятаю, книжка ця мала вийти ще раніше. Ми думали, що може на форум видавців у Львові. І я закупив найдорожчий папір, який, власне, є. І він вже чекав той папір аж свого другу. Я переживав, щоб його тільки з фабрики не поцупили. Але то добра фабрика, там не цуплять. Щодо додрукової підготовки, то дружина Єркова Світлана, вона їздила і в Харків, і тримала зв'язок. Вона колись працювала у видавництві «Абагалама». Хто працює у нас на посаді дизайнера, то йде обов'язково на підвищення. Або стає директором якоїсь фірми, або стає дружиною. Тобто в нас це вигідно. Ми, до речі, шукаємо дизайнера. Так що зголошуйтеся. Добре. Там, наприклад, були такі у нас метання з кольором, з тоном бронзи. Тобто, спершу вона планувалася набагато світлішою, для того, щоб створити, ну, більше простору. І цей папір все ж таки дуже всмоктує чорну фарбу і лишається менша кількість на півтону. От. Але ми так подумали, що давати дві різні бронзи, в Гамлеті одна, а тут друга, тому що такі мрії заходили аж надто далеко в якийсь ліловий металік, такий, знаєте, холодний. Але я почав його пробувати, і він до якихось ілюстрацій пасує, до якихось дуже ліричних, там, з певним, скажімо, простором і світла. А там, де багато темного в ілюстрації, він зовсім ніяк не пасує, а бронза виявилася такою більш-менш універсальною. Коли книжка надрукувалася, я
ну, не те, щоб засмутитися, я розумів, що мені все ж таки хотілося більшого контрасту і більшого якогось накевтону в цих градаціях. От. Але це побачив Романишин Роман і сказав, що ти дурню, так набагато краще, це саме така бронза, такий сірий, недотягнутий, сирий такий тон, він набагато смачніший, цікавіший, ніж усе було б блищало на крайдованому папері, ну знаєте, там, тобто ефект. От не хотілося зробити таку книжку для багатих в дурному сенсі, тобто «Золотий обріз», там ж, і якісь ще інші, там, крайдований обов'язковий папір і щось таке. Тобто, ну, здалося, що в такому виконанні вона має більший якийсь емоційний діапазон. Ну, мені так здалося. Дякую. А можна про кожний етап друку говорити і, власне, що і були якісь думки про інший папір, але я іншого не хотів, бо я знав, що цей папір він має внутрішню таку інтелігентність, так? Ти бачиш, що це щось таке інше трохи. Як я їздив шукати на різні фірми на суперобкладинку папір. Тепер війна йде в країні, і доброго паперу треба чекати замовлення, поки тобі привезуть, дуже довго. Але я не хочу про це. У нас сьогодні святкова, і все було легко, і все було прекрасно. Хоча до книжки дуже доброї треба йти довго, важко. Мені подобається, що після того, як я... Ну, тепер вже з'явилися видавництва чудові, але ще кілька років тому назад то ці фабрики, які продавали папір, вони мали всі наші книжки, а баба Голомаю казала, нам треба такий папір, як Малкова Жанна Дійкнисті, чи такі, тобто, і завжди важко проторювати шлях, бо можеш і були і помилки. І коли ми побачили перше друковані аркуші, то ми так з Єрком, нам не дуже, воно, ми не мали якісь сумніви. А коли вже побачили, як зібрали, ми завжди не задоволені, але є межа незадоволеності, так? А, це я незадоволений. Я завжди хочу, щоб було краще, але я радий. Ну, мені здається, що все вийшло доволі гарно. А зараз Тарас Компаніченко і Хорея Козацька божевільні пісні Офелії. Оскільки ми говоримо не тільки про Ромео і Джульєту, але його, здається, немає. Тарасе! Ба-ге-ге! Його голос тут! Голос духа чути скрізь. Так. Тарас Компаніченко і Хорея Козацька. Рідші Купіра. Чанкують люди по всьому світі. Кажуть, що півмільярда людей візьме участь у цих відзначеннях року Шекспіра. І ми так само беремо участь радо в цьому році. І буде згаданий і Гамлет, ще один перегляд, який дійснив Андрукович і намалював я. Чи треба вам мікрофон? Я казав на презентації там в майстер-класі, що дуже добрим таким лакмусовим папірцем, точніше, стеменніше лакмусовим папірцем, не добрим, а таким просто лакмусовим папірцем, чи переклад є добрий, в тому числі є, чи можна підпасуватися до тої музики, яка, власне, була написана для текстів Шекспіра. І ми це перевірили. Музика буде того часу, музика написана для оригіналів Шекспіру. Писав Джон Довланд,
англійський видатний англійський композитор. Отже, Джон Доланд і Юрій Андрухович. А там дрібним написано, знаєте, що музика Баха, ну, що Шекспіра. Мабуть, Баха та й між ними найбільше невдаха. Yeah.
вони ще будуть сьогодні. Один раз. Ну що ж, шансів на запитання у вас вже більше не залишить, якщо ви зараз цього не зробите. Нас це тішить, можу питати. Порачата? Спробуємо ми вдати музикантів. Єрко, до речі, був би... Юрко і є музикант, ви знаєте його музичні проєкти, а Єрко, він дуже любить музику і він має дуже-дуже добрий слух. І він пам'ятає купу арій на пам'ять. Це правда. Це правда. Він великий кіноман, музикоман і ще рідний ман. Про цих манів інших не буду казати. Отже, це наше... вже підсумкове читання Шекспіра сьогодні, що ми читаємо. Рада правда, другий музикант не знає. Але це дуже відповідає ситуації, тому що тут йдеться власне про таких музикантів сумнівних трохи, таких грейків, які от тут вони прийшли ніби трошки на похорон пограти. Це цей варіант. За годину вони кудись квапляться, їм треба бігти, тому що там на весіллі вони грають. І взагалі їх цікавить насправді тільки, чи їм заплатять зараз за цей концерт, за цей виступ, чи принаймні нагодують, може, обідом у цьому домі. Як? Там не готові? Ну ось, а... в цьому товаристві Іван Лавкович якийсь час побуде Джульєтиною нянькою. Ні, тому що один раз. Тому що нам потрібна ця репліка. От, і ми не хотіли когось із вас запрошувати заради цієї репліки. Заради однієї репліки. То один з музикантів уявіть собі, що спочатку це нянька. Так. Перший музикант. Це я. П'єтро. Хто? Другий. П'єтро – це теж один зі слуг в цьому домі, кабулеті. Зачохлюємо дудки і на вихід? Так, дорогенькі, правильно, виходьте, бо не до вас цей жалобний час. З жалоби ще й зажлобляться платити. От, П'єтро, слухайте, хлопці, заграйте для мене на серці легко. На серці легко можете? Як хочете, щоб я пережив цю біду, то заграйте на серці легко. Чому якраз її? Бо у мене в серці тільки звучить, тяжко, тяжко. Заграйте мені щось таке веселе, мажорне, нацрану. Не буде тобі мінорно. Не той тепер момент. Отже, не будете? Ні. Ну, я б вам і віддячив нормально. А нормально це в тебе скільки? Та не скільки, а чим, я б віддячив вам особливою шаною і назвав би вас менестреєм. Сам такий панський підтирає. Ого! В такому разі я так підійду твою тупу фізію, що мало не здасться. Не треба мені тут ля-ля-па-па, бо я можу і до рекса, то до ребе твоїх добратися. Нотуєш? Це ти занотуй собі фасоль-ля, бо дурний як фасоля. Замість яка ти нас гострим ножем, покажи гостроту розуму. Не хвилюйся. Не сир, також усе гаразд. Я й без ножа зрізати можу. А скажіть мені, якщо ви нормальні хлопці, скажіть мені таке. Коли душа в жаля з розпуки здригається, тоді музичні, срібні звуки, то по чому ті звуки саме срібні? Як розумієте це? Музичні, срібні звуки. Відповідай, друга дурню. Та чому? Та тому, що срібло видає милий для нашого вуха звук. Не слабо. А що скажеш ти, Флояр Фоярський? По-моєму, звуки срібні тому, що в нашого лютніста є одна срібна струна.
Ще краще. А ти, Кузлетоне? Це я знову, але третій музикант. Якщо чесно, то не знаю, що казати. Вибач, друже, я зовсім забув, що ти тенор. Добре, я відповім, а ви запам'ятовуєте. Музичні срібні звуки тому, що таким гармоналі, як ви, ніхто, ніхто не заплатив золото. Говорив душа в жалях зростити, зригається і завмирає, тоді музичні срібні звуки стають для серця тихим раєм, тихим раєм, тихим раєм, струба тунем дармо граєм, тихим раєм, тихим раєм, струба тунем дармо граєм. Не чоловік, а зараза якась. Та дідько з ним, не переймайся. Ходім краще затишимося поміж плакальників, то може і обідати покличуть. Виходячи. Настало моє ваша фігура. Я думав, це таке фінальне читання. Я думав, який саме номер музичний на фінал. І оскільки ми починали... Це був перший фінал. Так, він був і музичний, а зараз ще буде і срібніший звук, золотіший. Отже, ми починали музичну частину нашої презентації, як ви пам'ятаєте, з вірша панька Куліша, який, мабуть, перший перекладав Шекспіра. І я попросив Тараса Компаніченка, щоб він показав нам ті українські пісні, які творилися приблизно в ту епоху, коли Шекспір писав свої п'єси. Щоб ми уявили, ми ж теж тоді були. Бо як ми з вами сюди дійшли, якби не було наших прапрапрадідів? Вони були. Ми просто менше про них знаємо. Вони творили, зокрема, і чудові пісні, і от пісні з того приблизно десь часу виконує вам Тарас Компаніченко і Хорея Козацька. Отже, перша буде така, такий твір «Послухайте музику» цього часу. Ну, зрештою, слова, бо він, власне, це той період, а це така пасіон, Христос пасіон.
стримки, пробиті я в сході новину і стечія. Об'єм серце прободено, злия кров і воду. Перейди невлагода рову, ще воді чесну роду. Пореженна є син розп'яний, і ще що не маши дати на спасежих прийшника. О, вежена в єси розп'яли, більше, що не маши дати на спасежих прийшника. О, груди отцю воскославши преклони, Гданська Людмила
Кирова табулатура і збірник Вагановського «За нехай тебе». Фінальна наша. Дякую вам!